Тариф на проїзд у муніципальних автобусах затвердили з третього разу. Кілька засідань до сьогоднішнього для встановлення тарифу не вистачало голосів. Начальниця відділу цін та цінової політики Олена Болечевська каже, 5 гривень – ціна нерентабельна. Втім, поки транспорт працюватиме у тестовому режимі, ціну не підвищуватимуть. З урахуванням вартості зняття з амортизації, те, що я озвучував на комісії, буде 6,21. При цьому, як я говорила, у нас невизначений пасажиропотік. Нові автобуси вийдуть на маршрути 5 червня. В тестовому режимі працюватимуть 3 місяці. Для того, щоб ми могли зрозуміти реальну вартість проїзду, для того, щоб ми могли зрозуміти, скільки людей проїде на цих автобусах, скільки заробить підприємство і скільки треба буде датувати. Ми повинні поїхати, і остаточний розрахунок ми вам дамо після тимчасової постановки на ці маршрути. Нагадаємо, 21 травня Миколаєві на Соборній площі презентували 23 автобуси білоруського виробництва. Чиновники обіцяли, що на маршрути вони вийдуть через 3 тижні. Пізніше мер Олександр Сінкевич заявив, що в Миколаєві є проблема з набором водіїв на 23 комунальних автобуса, які місто придбав у лізинг за 73 мільйони гривень, так як багато хто переживає за їх цілісність через недобросовісних водіїв. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв.